календарі середа, 1 червня. Ви дивитесь оперативний випуск новин на телеканалі СК1. Вже 98-й день наша держава бореться з російською агресією. Вже 98-й день наші захисники наводять страх на ворога. Вже 98-й день триває боротьба українського народу, і ми з кожним днем все ближче до нашої перемоги. А зараз перейдемо до головних подій станом на цю годину. Знову сумні новини прийшли на Житомирщину. У боях за Україну героїчно загинув житель села Великі Гадомці Сергій Панасюк, 1985 року народження. Про це повідомили у Бердичівській районній військовій адміністрації. Сергій служив солдатом, механіком, водієм медичного пункту 23-го окремого мотопіхотного батальйону. Загинув мужній герой 26 травня поблизу населеного пункту Велика Новосілка, що у Донеччині, під час виконання бойових завдань. Ми низько схиляємо голову у скорботі. Український народ завжди пам'ятатиме подвиг відважного бійця. Бо ж герої не вмирають. У Житомирі переобладнають комунальне приміщення, яке не використовується під тимчасове житло для вимушених біженців. 120 мільйонів євро для ремонту надійдуть від німецької урядової компанії. Детальніше дивіться у сюжеті. Сотні людей були вимушені покинути свої домівки через віроломного ворога, який прийшов у наш дім. Житомирщина прихистила у себе майже 100 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Ми добре знаємо, що серед цих людей є соціально вразливі категорії населення, це і багатодітні сім'ї, це і одинокі матері, і люди з інвалідністю, там і інші соціально вразливі групи населення. Тому сьогодні прийняли рішення про реконструкцію нежитлового приміщення у соціальний прихисток. Це приміщення, яке знаходиться за адресою вулиця Таманів Соколовських. І реконструювати його саме в такий соціальний прихисток, в якому можна тимчасово розмістити сім'ї внутрішньопереміщених осіб на період там, військового стану в Україні. Зокрема, планують відремонтувати понад 240 квадратних метрів. У прихистку буде 7 житлових кімнат, кухня, туалет, ванна та дитяча ігрова кімната. Усе облаштують меблями та побутовою технікою, і там зможе жити 23 людини. Вдасться реалізувати проєкт разом із німецькими партнерами. Для фінансування цього проєкту ми уклали фінансову угоду, це безповоротна фінансова допомога німецького товариства міжнародного співробітництва GIZ в розмірі 120 тисяч євро. Це кошти, які будуть витрачені на розробку проєктно-кошторисної документації, на проведення відповідних робіт з реконструкції самого приміщення. Роботи планують завершити за 4 місяці. Марина Ткачук, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Волонтери із Брусилівщини передали 10 службових вівчарок прикордонникам Житомирщини. Про це повідомили колеги з Суспільного. Зокрема, власники приватного розплідника подарували 5 німецьких і 5 бельгійських вівчарок. Цих 6-місячних чотирилапих виводили спеціально для служби у війську. Кінолог Василь Павленко наголосив, батько німецьких вівчарок Тайсон родом із Німеччини. Його предки служили у поліції і військах. Їхня майбутня спеціалізація – пошук наркотиків, вибухівки, а також виявлення та затримання порушників кордону. Чоловік розвивав у чотирилапих спадкові здібності до пошуку та ловлі здобичі. Собаки повинні розшукувати людину, яка перетнула кордон чи десь сховалася. Вони нічого не бояться – ні холоду, ні спеки. На цуценят попереду чекає ще 2-місячне навчання у спеціалізованому кінологічному навчальному центрі. Після цього вони стануть до охорони північного кордону України. На АЕС в Енергодарі перебуває близько 500 окупантів. Про це розповів керівник Енергоатому Петро Котін. Він наголосив, весь персонал виконує команди, а енергоблоки продовжують видавати електрику в енергосистему України. Однак є факти знущання та випадки викрадення людей. За словами Котіна, ворожі війська перебувають безпосередньо на самому об'єкті. Зокрема, там знаходиться велика кількість техніки та вибухівки. Окупанти використовують Запорізьку АЕС як військову базу, бо та має хорошу систему спостереження, огорожу, спеціальні приміщення для укриття персоналу та великі кімнати для відпочинку.
Генеральний штаб інформує, втрати живої сили ворога становили близько 30 тисяч 700 рашистів. Орда втратила 1361 танк, 3343 бойових броньованих машин, 659 артилерійських систем, 207 РСЗВ, 94 засоби ППО, 208 літаків та 175 гелікоптерів, 519 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2290 одиниць автомобільної техніки та цистерн з паливом, 13 кораблів та катерів, 49 одиниць спеціальної техніки та 120 крилатих ракет. Найбільші втрати противника минулої доби спостерігалися на Криворізькому та Бахмутському напрямках. На півдні нашої країни тривають запеклі бойові дії на лінії зіткнення. Російські окупанти шукають спроби протидіяти контрнаступу українських сил. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Вони наголосили, спецпідрозділи рашистів підірвали мости через річку Інгулець. Ворог продовжує вкривати підступи до своїх позицій артилерійсько-мінометним вогнем та обстрілювати населені пункти касетними боєприпасами. На Херсонщині ворожа диверсійно-розвідувальна група намагалася прорватися у тил українських підрозділів, але отримала відсіч. Тривають бойові дії на лінії зіткнення. Ворог вишукує засоби і заходи протидії контрнаступу наших сил. Спецпідрозділами рашистів підірвано мост через річку Інгулець в районі Давидова Броду та Великої Олександрівки. В районі Добрянки на півночі Херсонщини ворожа диверсійно-розвідувальна група намагалася здійснити прорив в тил наших підрозділів. Наразившись в навлучну відсіч, наших стрільців ретирувалися на вихідні позиції. Водночас противник проводив повітряну розвідку безпілотним літальним апаратом типу «Орлан-10». Влучним пострілом бійців нашого зенітного ракетного підрозділу повітряного розвідника знищено. Загалом за добу виконанням вогневих завдань наші ракетно-артилерійські підрозділи і авіація завдали ворогу втрат, що складають 70 рашистів, самохідну арт-установку, 2 зенітних установки, 2 гаубіс 700Б, 4 одиниці броньованої техніки та 5 автомобільних. Також подавлено на 2 командно-спостережних пункти батальйонних тактичних груп противника. Українські артилеристи 93-ї бригади «Холодний Яр» збили російський гелікоптер К-52, також відомий як «Алігатор». Рашистська авіація постійно працювала по українських позиціях на Ізюмському напрямку. Військовослужбовець бригади Іван розповів, ці повітряні судна закидували бійців некерованими авіаційними ракетами. Цього разу знову вилетіло 2 гелікоптери. Один з них вдалося збити за допомогою переносного зенітно-ракетного комплексу «Ігла». Як це відбувалося, дивіться далі. Нет, улетит на нас! Да! Держи! Далі будемо інформувати вас про події в Україні та області. А більше оперативної інформації шукайте на офіційній телеграм-сторінці СК1 «Новини Житомирщини». Зокрема, прямо зараз ви можете відсканувати QR-код, який розміщений у правому верхньому куті екрану. Дякуємо нашим захисникам за 98-й ранок. А ми побачимось у наступному випуску новин. Ти, сука, здохнеш цим краю. У небі, в полі, у гаю, де йдуть без зброї на броню, де кажуть,
в кораблі. Ти прогниєш у цій землі, на моїй визвольній війні. Розквітнеш сонях навесні, могутня армія Русні. За хати, Марі, за Ірпінь, за пліру на людських терпінь. За хати, Марі, за Ірпінь, у батьківськ будеш, амінь. Ти, сука, здохнеш цим краю, у небі, в полі, у гаю, де йдуть без зброї на броню, де кажуть, ти в кораблі, ми чорнобальк. Ти мрець, вижай, злитий на німець, нам вривається терпець. Ти здохнеш, сука, це кінець. За хати, Марі, за Амінь. Амінь.